Наступного тижня учасники змагатимуться у святковій випічці. На них чекає просте, але підступне випробування новомодними капкейками. Ніколи в житті не робила капкейки. Та розкішними, проте бюджетними тортами на день народження. А яка його собівартість? Він 30-40. Журі, як завжди, буде суворим. Я навіть не хочу цього пробувати. Але справедливим. За дизайн 10+. Когось переслідуватимуть невдачі. Може, я дурна? Може, я собі щось видумую? А хтось буде на коні. Це взрив! Це те, що після бомби відбувається. Усе це і багато іншого вже наступного тижня на великому пекарському турнірі на телеканалі «1+1». Вишиванку розірвало.